Вітаю вас. Здається, ще нещодавно проходили дні поля з вирощування ріпаку та ранніх зернових. А тепер на дні поля аграріїв запрошують компанії – виробники посівного матеріалу, кукурудзи та соняшнику. Наша творча група запрошує вас переглянути сюжет про один із таких заходів. Аграрні технології невпинно прямують уперед. За ними намагаються встигати аграрії і допомагають їм у цьому компанії-партнери. «Бізонтех-2006» – потужний дистриб'ютор ресурсів для землеробства, постійно знайомить сільгоспвиробників із новинками. 15 серпня разом із компаніями-своїми-партнерами спеціалісти «Бізонтех» провели День поля на базі товариства «Колос» Шаргородського району. На сьогоднішній день пропонуємо посівний матеріал провідних товаровиробників, пропонуємо засоби захисту рослин мультинаціональні та також Океан Інвест для того, щоб здешевити бюджет на засоби захисту рослин, пропонуємо покупку зерна і також в майбутньому будемо пропонувати техніку. Ми хочемо клієнтові дати весь комплекс, щоб він не шукав на ринку другі пропозиції, а працював дійсно з нами, тому що ми є одним з лідерів і хочемо надати агротоваровиробникові все найкраще, найновіше, всі новинки для того, щоб товаровиробник був задоволений. Демополігон кукурудзи та соняшнику в Хоменках включає десятки гібридів відомих брендів, а також системи захисту від Океан Інвест. Аграріїв разом із компаніями-організатора зустрічають директор і головний агроном товариства «Колос», яке з «Бізонтех» уже разом 6 років. Нормальні відносини, людські відносини. Нема обману, нема підстави якоїсь. Вчасно, коли ми заказуємо, вчасно поставляють. Нормальні менеджери. Вони надають консультації потужні. Постійно приїжджають спеціалісти, є з ким порадитися. Але демополе теж показує певні результати, так? Відштовхуйтеся. Да, обов'язково, так. Да. Ми сіємо сугубо для себе, щоб в подальшому знати, що вибирати. То, що в умовах одного господарства може сьогодні бути одні показники, в нашому може бути друге. Що для вас «Бізонтех»? Ну, надійний партнер і друг. Даже можна так сказати. Пленарна частина під наметом у полі – це і зручно, і комфортно. Фахівці компанії коротко розповіли про найважливіше, що відбулося на ринку посівного матеріалу, засобів захисту рослин і добрив за останній час. А потім усі разом учасники Дня поля вирушили на огляд ділянок. Демополігон простягнувся далеко, тож для спілкування часу було багато. Компанія «Маїсадур Семенс» віднедавна свої гібриди реалізовує під торговою маркою «Mass Seeds». Це новітня селекція. Щодо кукурудзи, то гібриди цього бренду характеризуються високим рівнем урожайності в усіх ґрунтово-кліматичних зонах. МАЗ-25Ф і МАЗ-24Ц – це гібриди з унікальним типом зерна. Це кремнисто-зубоподібне зерно, яке виражається в тому, що 90% зерна при благоприємних погодних умовах формує при ФАО-250 та 260 зубоподібний тип зерна. МАЗ-30М – це гібрид з ФАО-310, який має унікальний тип будови качана. При ранньому ФАО-310 він здатний формувати 20 рядів і до 40 зерен в рядові. Це чистий зубоподібний тип зерна. З кожним роком лінійка гібридів від «Маїсадур» розширюється, як і площі, на яких вони вирощуються. Компанія «Маїсадур» має у власності 4 заводи, 2 з них знаходяться у Франції, 1 знаходиться в Іспанії. І гордість наша, працівників «Маїсадур Семенс Україна» – це завод, який знаходиться на території України, в селі Могилів, Царичанський район Дніпропетровської області. Завод, який в 2014 році вийшов на повну потужність, здатний виробляти 1 мільйон посівних одиниць в рік і забезпечувати в повному обсязі всі потреби нашої компанії. В цьому році компанія «Маїсадур» пішла на зустріч виробникам. Ми будемо протравлювати гібриди кукурудзи. Стандартна протравка – це буде «Максим XL» та мікроелементи «Агростарт Плюс» на основі фульових гумінових кислот для покращення стартового росту. Оновлена в останні роки лінійка гібридів соняшнику дозволяє підібрати саме такий, що найкраще підійде для окремо взятого господарства. Ми готові запропонувати звичайні класичні лінейно-лінейні гібриди під звичайні традиційні системи обробітку. Також в портфоліо нашої компанії є гібриди, які придатні під виробничу систему Clearfield та Clearfield Plus. Також в нашому портфоліо є гібрид, який стійкий до трибінорол метилу. Також в своїй лінійці в нас є 2 гібрида соняшника високолійної групи. Наші гібриди, які нові, завезені в Україну, зареєстровані і будуть до продажу в цьому році, вони готові дати відповідь на питання високого врожаю нашим сільгоспвиробникам. 4,5 тонни – це для нас не є
межою. Компанія «Лімагрейн» на демополі товариства «Колос» представляє 20 гібридів кукурудзи з різним ФАО і різного призначення, адже бренд «ЛГ» – це декілька інноваційних напрямів у селекції. Створення силосних гібридів з високою перетравністю, перетравністю клітковини, високим виходом енергії – це один з таких напрямків, який досить вже розвинений в Україні. Другий напрям – це гібриди «Гідранео», які зменшують ризики втрат урожаю при настанні посушливих умов. І третій новий напрямок, який ми розвиваємо в кукурузі, це проєкт «Агрілайнд». Тобто цим проєктом передбачено сівбу кукурузи із змінними нормами висіву, яка прив'язана і до особливостей того чи іншого гібрида, і, зокрема, до ґрунтової родючості. Знаємо, що поле неоднорідне, що є ділянки на полі, які більш родючі, які менш родючі. В зв'язку з цим компанія має програмне забезпечення. Завдяки цій програмі висівається кукуруза з прив'язкою до родючості елементарних ділянок на полі, що дає можливість, за попередніми даними, мати вищу урожайність порядка 5-7%. І в певній мірі дозволяє економити насіння. Гібриди системи «Гідранео», зважаючи на посухи останніх років, є особливо цінними для агровиробників. Це гібриди, які досить толерантні до посушливих умов, які забезпечують максимально високу урожайність при хорошому вологозабезпеченні, скажімо, десь досягає до 15 тонн може досягати урожайність цих гібридів, і які мінімально знижують урожайність, якщо вони попадають в якісь такі екстремальні посушливі умови. Порівняно з іншими гібридами, вони менше знижують урожайність. Порівняно, скажімо, з іншими традиційними гібридами, ці гібриди забезпечують урожайність порядка 15-20, іноді 25% вищу, якщо розмістити їх, скажімо, в посушливих умовах. Адевей – улюбленець багатьох аграріїв по всій Україні. Гібрид демонстрував урожайність у нас в районі 13-15 навіть тонн з гектара. Гібрид формує крупний качан, крупне зерно. Досить хорошу має стійкість, толерантність щодо посухи. Дуже гарна холодостійкість у цього гібрида. Ми рекомендуємо цей гібрид сіяти в перші строки, в перші терміни, коли ще досить прохолодно. Щодо соняшнику, то особливу увагу учасників Дня поля привернули ранньостиглі гібриди, адже зібравши їх, господар має вдосталь часу для підготовки ґрунту під посів озимої пшениці. І ЛГ-5377 – один із найкращих у цьому плані для нашої зони. А ще гібриди ЛГ мають підвищену стійкість до хвороб, як, наприклад, ЛГ-5665. Цей соняшник, раз ми вже біля нього знаходимося, характеризується досить високою стресостійкістю. Маю на увазі стійкістю до температурних водних стресів. Це чітко видно по будові кошика. Якщо подивитись кошик, то от цього соняшника він повністю заповнений. Ось цей соняшник і якраз відрізняється тим, що в нього і підвищена стійкість до грибкових хвороб, і підвищена стійкість до стресових факторів, водних температурних стресів. У нас є господарства, які, скажімо, під цей гібрид відводять до 80% всіх площ. А є такі, що повністю сіють, скажімо, по 200 гектарів, 250 гектарів. Наприклад, фермерське господарство Адарочка Вінницького району. Він сіє практично всі площі, це десь біля 270 гектарів, саме от таким соняшником, ЛГ-5665. Скільки зазвичай він збирає врожаю? Нижче 4 тонн у нього немає врожайності, від 4 тонн і більше. Системи захисту від Океан Інвест, які презентовано на демополі в Хоменках, підтверджують свою дієвість. Починався захист із внесення ґрунтових гербіцидів. Сходи були чистими, в фазу 3-5 листків ми внесли страхові гербіциди БАЛ-БТ з нормою витрати 0,5 і також гербіцид РІТР-БТ з нормою витрати 1 літр на гектар. Це дало нам змогу повністю зачистити посів і отримати, що ми маємо, такий результат, який ви бачите на цьому полі. Кукуруза потужна, гарно розвинута,
От, і, в принципі, більше на цьому полі із препаратів ОКА нічого не використовувалося. По соняшнику також ми використовували ґрунтові гербіциди Polaris BT, Prom BT з нормою 2+2. От, але там використали ми ще по вегетації фунгіциди для захисту від хвороб. Був використаний у нас Карабас БТ, діюча речовина карбендазим, 0,5 літра на гектар. І у фазу зірочки ми використали наш фунгіцид Солє БТ з нормою витрати 0,6 літра на гектар. Тож для профілактики захворювань на соняшнику. Препарати Океан Інвест відповідають світовим стандартам якості та безпечності. У нас якість, ціна доступна для аграріїв. І ми вже не перший рік працюємо із цим господарством. Вони використовують наші продукти десь на відсотків 70. Багато інших господар з вами працює? Ну, по Вінниччині, да. Кожний рік збільшуються наші клієнти, збільшуємо продажі і також збільшуємо наш асортимент продуктів. На даний час в нас зареєстровано 29 продуктів. Ось з'явився в нас фомовер, це якраз зараз актуально, антипіна. Багато продуктів у бакових сумішах піниться, ми додаємо цю антипіну і вчасно вони можуть приготувати нормальну робочу суміш. Якщо захист усіх посівів на цьому полі від Океан Інвест, то живлення від торгової марки Біфоліар, яку представляє компанія Агронта. У нас висококонцентровані, найвищої якості мікродобрива, які йдуть у вигляді суспензії. Тобто воно йде густе і виходить, що там десятикратне насичення по мікродобриву. В результаті використання мікродобрива ми насичуємо рослину всіми мікроелементами і рослина відкриває весь потенціал. Комплексні мікродобрива, за основу взяти азот, фосфор, калій, але є також цинк, марганець, молібден і наша ізюминка, що до кожного із наших препаратів ми додаємо амінокислоти. До 5% амінокислот є в наявності наших препаратів. Але реалізація посівного матеріалу, добрив і засобів захисту рослин – це ще не все, чим займається група компаній БКВ, до якої входить Бізонтех. Один із потужних напрямів діяльності – експорт зерна. Я є представником амбар «Експорт БКВ», яка займається безпосередньо експортом вирощеної сільськогосподарської продукції в країни Сходу, Африки. В планах є вихід на Південно-Східну Азію, на китайські ринки. Ми надаємо конкурентно спроможну ціну на весь спектр зернової групи. На яких умовах може аграрій здати вам зерно, реалізувати? Аграрій може реалізувати нам зерно як на умовах франко-елеватор, так і на умовах CPT, там і гривнева розрахунок, і по валютним контрактам. Є програма по форвардним закупівлям зерна. Вона розроблена, вона вже працює. Аграрії кажуть, що співпрацювати з Бізонтех їм вигідно, адже отримуючи великий спектр послуг, вони ще й заощаджують. Це гарні, надійні наші партнери, які поставляють якісну продукцію завжди, вчасно, в оптимальні сроки, навіть якщо потрібно, і в вихідні привозять, і ввечері, і вранці забезпечують продуктами так, як нам це необхідно. Тому скільки використовуємо їхні препарати, завжди вони показують гарну дію, ніколи не було ніяких нарікань, задоволені співпрацею. Вони надають хороші умови, підтримують сільське господарство, надають нам хороші технології, насіння, кредитують нас. Тобто співпраця, я задоволений на 100% з ними, помірні ціни. І дуже-дуже хороші умови. Вони приїжджають на поля. Якщо щось в нас не виходить, ми телефонуємо, вони приїжджають, допомагають, підказують, бо це ж таке, ми живемо, працюємо, але не все можемо знати. Наша компанія орієнтована абсолютно на всіх товаровиробників. Ми працюємо як з мілкими фермерами від 2 гектарів, так і з потужними агрохолдингами. З кожним товаровиробником ми знаходимо спільну мову, маємо інструменти для того, щоб забезпечити повністю товаровиробника. І працюємо на взаємовигідних умовах. Знучка система скидок і підхід індивідуальний до кожного клієнта. Швидкими темпами розвиваючись, Бізонтех 2006 веде за собою своїх партнерів-аграріїв. Компанія Бізонтех, яка входить в групу БКВ, ми щороку з року в рік зростаємо. Плановий ріст десь на рівні 30%. Взагалі, в перспективах компанії в найближчому майбутньому це
номер один на ринку дистриб'юції і також збільшення банку землі. Ми можемо кредитувати, ми можемо надавати весь спектр послуг від насіння, засобів захисту рослин, мінеральних добрив до експорту зерна. А якщо буде ще техніка, то взагалі це буде повний спектр послуг. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, гарних врожаїв, гарної погоди. Бажаю миру в державі, бажаю, щоб держава була таки на стороні аграріїв, тому що аграрний бізнес сьогодні – локомотив всієї економіки, тому що левова частка надходжень в держбюджет – це є гроші від експорту нашої сільськогосподарської продукції. Як я говорив, буде жити гарно аграрій, буде жити вся Україна. Буде все добре. Оглянувши всі демопосіви, зібравшись за святковим столом, учасники Дня поля насолоджувались гарною музикою та отримували цінні подарунки.